Так, что полировальная паста. Винкод Е. Вікна приспущені після хімчистки. Вікна 18-й рік. Гума Купер 205-55R16. Зіон CS8. 22-й рік виробництва. Так, диски, виробітка задній міліметр. Передній міліметр. Гума хороша. Добрий день, а ти тут? Добрий день. А он там в офис. Так, перевірено, як фарбове. 175, 99, 90, 137, 167, 167, 147, 87, 85, 100, 82, 73, 87, 84. Пластик. Метал 76, 99, 98, 67, 114, 137, 119, 111, 82, 146, 132, 127, 150, 153, 151, 104, 144, 142, 46, 151, 237, 105. Так, ця дверка 400, 600. Крило 209, 163. Так, радіаторна решітка. Де вона? От. Так. О, тут ок. Так, лобове 20-го року. Вікна 18-й і тут приспущені. Так, а де ключі? А, ось ключі. Опа. Так, стан салону. Тут і коцки на ручки трошки. Тут відміточки. Тиск. Вінкод. Внутрянка 49, 55, 54, 59, 57, 58, 58. Так, ну салон після хімчистки чистий, файний. Хоп, на найне. Так, 41, 42, 39, 42. Багажник. Запасне колесо Continental. Хоп. Хоп. Так. Позаду. 53, 52, 71, 80. Все симетрично. Сорок п'ять, 61, 67, 77, 77. Ниточка.
сервіска, документи з аукціону і так далі. Так, старт-система, курсова стійкість парктроніки. Шестиступка. Куліса не сильно затаскана. Так, пробіг 180 тисяч, щось таке. USB-шка. Дисплей. Пошкоджень дисплею немає. Сидіння водія. Електрорегулювання висоти сидіння. І атаманочка. Бах! Кайф. Для тих, у кого ноги 3 метри. Або, ну, для мене. Так, педальки. Автосвітло, корекція, круїз-контроль. Кермо з пошкодженнями. Трошечки. Опа. Медіум травата. Імпостазіоні. Лінгва. Італіане, веро. Данія. Іспанія, Франція, болгарський, українська, тих-тих-тих, пуньк, розпізнавання голосу, коментарі недоступні, для обраної мови недоступні розпізнавання мови і аудіо, теж мені новость. Так, все, погнали, телефон, навігація, підключення смартфонів, медіа, так, це можна видаляти, але не тут. Наштування, тролювали. Де ключі? Запалювання. Раз. Два. Можливо, ожеледиться. Будьте обережні під час керування. А, 190 тисяч пробігом. У красуні. Так, кондиціонер працює. Пошла жара. Зараз проведу комп'ютерну діагностику. Будемо знати все. От А до Я. Так, прикольно. Ці Астри. Топ за свої гроші.